Я Ярослав Горбушко, директор департаменту ринку капіталу компанії CBRE Україна. Запрошую вас на Industrial Development and Construction Forum вже 26 квітня. Ми обговоримо сучасні тенденції на ринку індустріальної та промислової нерухомості та розкажемо, як ці ринки розвивались в Україні. Не пропустіть і до зустрічі вже зовсім скоро в оновленому театрі на Подолі.